Четвер, 8 лютого, ви дивитеся «Заман». Я Софія Бляєва. Вітаю вас. Родина вимагає невідкладного медичного обстеження для Кязіма Аметова, фігуранта так званої справи Віджія Кашка. Напередодні у СІЗО Сімферополя його відвідав адвокат Еміль Курбедінов і повідомив, що у його підзахисного погіршилося здоров'я, загострилася гіпертонія і болі в серці. Крім того, умови тримання Аметова жахливі, не вистачає ліжок, скрізь пацюки та блощиці. За последнее время у него настолько все ухудшилось, я имею в виду состояние здоровья, что мне приходится об этом говорить, буквально кричать, потому что я знаю своего отца, он никогда бы, если там немного приболел, он бы не сказал. Значит, тоже критично. Дабы избежать негативных последствий, я поэтому хочу, чтобы работники СИЗО медицинские, обратили внимание на состояние здоровья моего отца. У січні закінчився термін тримання Кязіма Аметова під вартою. Нашому телеканалу адвокат Еміль Курбедінов розповів, що надіслав до прокуратури Криму скаргу щодо нелюдських умов тримання Аметова та вимогу негайно його звільнити. Торік у листопаді російські силовики затримали 4 кримських татар – Кязіма Аметова, Асани Чапуха, Руслана Трубача і Бекіра Дегерменджі. Їм закидають здирництво. Під час цієї так званої спецоперації ветерану національного руху кримських татар Віджія Кашка стало зле, її серце зупинилося у кареті швидкої. Російський адвокат Ніколай Полозов оскаржив відмову Тверського районного суду Москви, який відхилив позови заступників голови Меджлісу Ахтемедшейгоза та Ельмі Умерова. Мова йде про позови до адміністрації Путіна розсекретити, на якій підставі проти них припинили переслідування та видворили з Криму. 25 жовтня Ельмі Умерова та Ахтемедшейгоза окупаційна влада передала Туреччині, і вже звідти вони приїхали на материкову Україну. Иллюзий мы, конечно, никаких не питаем. Понимаем, что в России суда нет. Вряд ли российская судебная система пойдет против администрации президента, учитывая авторитарный стиль становления нынешнего режима. И наша задача при таких обстоятельствах пройти все необходимые инстанции на территории России для того, чтобы в последующем обратиться в Европейский суд по правам человека. За вже звичною схемою підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив першу за сьогодні апеляцію на штраф за участь у одиночних пікетах. Загалом на сьогодні заплановані такі 3 апеляції. Масові скарги надійшли до так званого суду після того, як окупанти оштрафували понад 80 кримців за участь у одиночних пікетах 14 жовтня торік проти свавілля окупаційних силовиків. А вже за годину підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розпочне апеляцію щодо іншої справи, розглядатиме продовження запобіжного заходу 4 фігурантам так званої Бахчисарайської справи про тероризм. Рустема Більтарова, Ремзі Аметова, Енвера Мамутова та Заврія Псеїтова окупанти затримали 12 травня 2016 року. Після обшуків у їхніх будинках у Бахчисараї їм закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Володимиру Балуху виповнилося 47 років. День народження він зустрічає у Сімферопольському СІЗО. 16 січня окупаційний Роздольницький райсуд оголосив кримчанину вирок – 3 роки і 7 місяців ув'язнення у колонії поселення. Російські спецслужби звинуватили Володимира Балуха у незаконному зберіганні зброї, яку нібито знайшли на горищі його будинку. Володимир Балух ніколи не приховував своєї проукраїнської позиції. Від початку анексії Криму Росією вивісив на своєму будинку український стяг та табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні, 18». Після вироку окупаційного суду самотньою залишилася мама Володимира Наталя Балух. У неї погіршилося здоров'я, вона ледве пересувається і дуже тужить за сином.
Ніколи нікому не відказав в селі. Там яка жінка обратилась до нього, в нього як нема врем'я, він все одно не відкаже. Він любе врем'я, ніколи не відкаже. В нього якийсь такий характер, що він не може відказати. І на своєму бензині, і на тому мотоблокі, і привезе, і спашить, і засіє. Все він робив. Все. День народження у російській тюрмі сьогодні відзначає ще один бранець Кремля – український журналіст Роман Сущенко. Йому виповнилося 49, і це вже другий день народження, який він зустрічає за ґратами. Сьогодні родина і друзі Романа Сущенка проводять акцію «Флешмоб». Докладніше далі в сюжеті. Удачи только, чтобы побыстрее вернулся, освободили его. Свободы и восстановления справедливости. Родным никогда не сдаваться, верить в самое лучшее и надеяться, что все-таки все будет наилучшим образом. Такі вітання передають українському журналісту Роману Сущенку кияни біля російського посольства у столиці. Тут же вже кілька днів висить банер із його фото та привітанням. Його встановила родина Романа. У такий спосіб хочуть привітати рідну людину, нагадати про політв'язня Романа Сущенка і висловити протест незаконним діям Росії. Банер співробітникам російського посольства не сподобався. Донька журналіста каже, охорона навіть викликала поліцію. Вийшов охоронець з посольства російського і почав запитувати, власне, що ви тут робите, навіщо ви це ставите, приберіть і так далі. Викликав поліцію, але, в принципі, маємо всі дозволи і це все законно, тому чому, власне, ні. Оскільки поліція не знайшла ніяких проблем, не побачила, що щось тут в цьому є не так, тому, власне, банер залишився на місці. Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016 року. 3 доби рідні не мали від нього звісток. Лише 2 жовтня стало відомо, що він в московському СІЗО Лефортово. Туди навідалися співробітники громадської спостережної комісії. Їм Роман повідомив про затримання, психологічний тиск і те, що родина не знає, де він. Відтоді кожні 2-3 місяці московські суди подовжували термін утримання. Дружина і донька лише 4 рази за 15 місяців зустрічались з Романом і стільки ж разів спілкувалися телефоном. Зв'язок підтримують через адвоката, зрідка отримують листи. Повністю за весь рік, починаючи з 2016 року і ось буквально до січня 2018, їх було трошки більше 13. Однак, коли в своєму листі батько написав, що це 47-й його лист до нас, я зрозуміла, що цих листів мало бути вдвічі більше. Колеги Романа кажуть, на адресу інформагенції «Укрінформ» надходить дуже багато листів від небайдужих громадян. Оксана Носкова працювала з Сущенком упродовж 8 років, до його відрядження в Париж у 2010 році. Осінь 2016-го згадує з хвилюванням. Це був шок. Шок для всіх, тому що колеги, навіть які були за кордоном в той момент, чи які були вдома, між собою переписувалися, зідзвонювалися, говорили, що це таке неможливо. Вдалося дуже швидко вийти на Фейгіна і таким чином, як то кажуть, найперша підтримка то була в ті перші години. Нині і родина Романа Сущенка, і його друзі та колеги з нетерпінням чекають початку судового процесу в Москві. Кажуть, до суду і вироку обміняти чи просто звільнити Романа Сущенка нереально, бо в Росії це показовий процес. Всі чекають цього моменту, коли почнуться основні засідання суду. І, власне, я думаю, що тоді якраз і будемо піднімати цю хвилю. Дуже сподіваємося на те, що підтримують цю ініціативу і міжнародні організації, правозахисні організації, журналістські організації по всьому світу. Вікторія Бойко, Микита Проскурін, Заман, АТР. У Санкт-Петербурзі люди вийшли підтримати російських політв'язнів. Це чергова безстрокова кампанія «Стратегія-6». Формою свого протесту вони, як кримські татари в окупованому Криму, обрали одиночні пікети. Докладніше далі в сюжеті. Это действие против государства. Вот этот человек террорист. Он недостоин того, чтобы за него вот кто-то стоял. Я за него стою. Даже не знаю его лично, но знаю его историю ужасно. Не всі перехожі пітерці розуміють учасників пікету на підтримку політв'язнів «Стратегія-6». Втім, активісти не припиняють виходити на вулиці, аби хоч якось сказати про свавілля російської влади. Оюб Тітєєв – один з тих, чиє фото на плакатах. Він – правозахисник, голова чеченського відділення організації «Меморіал».
скандал. На початку січня його затримали нібито за наркотики, а потім звинуватили у тероризмі. Опозиційній російській владі активісти вважають це помстою за розслідування, які він проводив. Это в конце января вспыхнувшее внезапно дело так называемой террористической сети и ее петербургского якобы отделения по версии ФСБ под названием «Марсово поле». По этому делу были подвергнуты пыткам. Акція «Стратегія-6» розпочалася як громадська кампанія на підтримку в'язнів 6 травня, перших жертв хвилі політичних репресій в Росії. Тоді це була відповідь влади на масову акцію протесту на Болотній площі 6 травня 2012-го. З того часу в Росії не припиняються політичні переслідування, залякування та помста за будь-яку критику влади, кажуть правозахисники. Саме через це свою акцію «Стратегія-6» назвали безстроковою. Вікторія Аблязова, Заман, АТР. Вояж 3 німецьких депутатів окупованим Кримом триває, а підконтрольна Кремлю влада півострова не натішиться цим візитом. Ця новина серед головних у всіх окупаційних ЗМІ. 3 представників правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» представляють регіональні парламенти. Вони відомі критикою Євросоюзу та санкцій проти Кремля. А референдум у Криму вони порівнюють із об'єднанням Німеччини. Напередодні український посол у Німеччині Андрій Мельник зустрівся з керівництвом фракції «Альтернатива для Німеччини» у парламенті Нижнього Рейну-Вестфалії. Каже, лідери партії погодилися з аргументацією України і відмежувалися від візиту до Криму своїх однопартійців. Припинити морську торгівлю через порти в окупованому Криму. Таке завдання перед собою ставлять у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Нині там збирають доказову базу порушень міжнародного морського права. Постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін каже, нині вони хочуть на міжнародному рівні задіяти механізм покарання посередників, котрі сприяють масовій торгівлі з окупованим Кримом. Через морське сполучення здебільшого здійснюється забезпечення паливом, бо фактично це насамперед танкери, які заходять в Феодосію та Керч. Також вивоз з Криму експортної незаконної продукції. Це вантажі на Туреччину з посередниками чи потім на країни Близького Сходу. Також є обіг металобрухту. Без морського транспорту те, що відбувається в Криму, стане гірше. І ніякий мост цю ситуацію не виправить. З'явилися відеодокази чергового акту вандалізму у Ханському палаці у Бахчисараї. Поблизу Зинджирле-Медресе місцеві побачили старовинні балки та черепицю, скидану купою. Це ті самі унікальні елементи Ханського палацу, викинуті на смітник. Колишній голова Республіканського комітету Криму у справах міжнаціональних відносин і депортованих громадян Адем Дудаков заявив, що окупаційна влада перетворює Ханський палац у Бахчисараї на стилізовану бутафорію. Після такого ремонту палац назавжди втратить шанси потрапити до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. И вот посмотрите на эту балку, если посмотреть, она видно, она в срезе, что она в очень хорошем состоянии. Она просто вся намокла. На каждом срезе я вижу нормальную действующую балку, которую вот превратили вот в это. Они говорят, а мы сделаем новый. Ну вопрос-то, это же не реставрация. Дитячі малюнки для політв'язнів. Громадський проєкт «Кримське дитинство» продовжує розпочату 2 місяці тому акцію «Я з умєтом. Пиши, моя уммо». Нині оприлюднили нові світлини дитячої творчості на підтримку бранців Кремля. Серед авторів, зокрема, діти незаконно ув'язнених кримських татар. Листи згодом передадуть політв'язням. На сегодняшний день очень много мы получили писем и рисунков, личных сообщений на страницу крымского детства. Это какие-то мысли, чувства, эмоции детей, а также рисунки, которые родители этих деток отправляют ребятам, политзаключенным.
Це все, що ми встигаємо вам розказати нині. Наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Не пропустіть. Будьте з нами.